Красномовні гасла та політичні портрети на вулицях французьких міст. У п'ятій республіці офіційно стартувала передвиборна президентська кампанія. Цьогорічні перегони у Франції чи не найскладніші за останні десятиліття, бо відбуваються на тлі повномасштабної війни Росії в Україні. Новини про Україну дуже гнітючі і тривожні. Ми хвилюємося і не можемо припинити думати про це. Ми уважно стежимо за тим, що там відбувається. Війна в Україні – ключове питання зовнішньополітичної програми чинного глави держави Еммануеля Макрона. Саме його називають головним фаворитом майбутніх виборів. У минулому досить лояльний до Путіна Макрон змінив свою риторику щодо Росії після 24 лютого. Він не припиняє приміряти на себе роль миротворця і посередника між Москвою та Києвом. І від початку російського вторгнення активно веде з Путіним так звану телефонну дипломатію, ледь не щотижня розмовляючи з кремлівським диктатором. Алло. Проте безуспішно. Півторагодинні розмови не допомогли главі Франції переконати бункерного карлика припинити вогонь. Тож тепер Еммануель Макрон намагається домовитися з Путіним, бодай про порятунок людей з оточеного Маріуполя. Гуманітарну операцію Франція планує провести разом із Грецією та Туреччиною. Макрон, який все ще вірить у силу перемов із воєнним злочинцем, уникає жорстких слів у бік Путіна. На відміну від президента США, який назвав російського диктатора м'ясником. Макрон закликає інших не робити так, бо Путін буцімто політик, з яким варто вести діалог. Думаю, нам варто оперувати фактами і робити все, щоб не розпалювати ситуацію. Я б не використовував такі слова, тому що продовжую вести розмови з президентом Путіним. Ми хочемо зупинити війну, яку почала Росія проти України, без ескалації та нової війни. Дипломатичним шляхом домогтися припинення вогню та повного виведення військ. Надмірна обережність Макрона та його образ миротворця значно підвищили рейтинг чинного глави Франції. У першому турі йому пророкують рекордні понад 30% підтримки. Макрон досить стриманий у питанні зброї для Києва. Відмовляється впливати на французькі компанії, аби ті покинули Росію, та вважає, що Україну не варто приймати до Євросоюзу у стані війни. Через що піддався критиці з боку українського президента. Попри це, експерти переконують, Франція – український гравець у ЄС. Еммануель Макрон виступає за відмову від російського газу і нафти та безкомпромісно підтримує санкції проти Кремля. Нова фаза російської війни протверезила главу Франції. Він обіцяє посилити французьку армію та вперше за 30 років нарощує бойову готовність французьких ядерних сил. Головне завдання для мене через відповідь на кризи, через вивчення уроків війни, яку ми проживаємо, зробити нашу країну більш самодостатньою державою у сильнішій Європі. Якщо його переоберуть на другий термін, Макрон обіцяє зменшити податки, провести трудову реформу та посилити політику імміграції. Головна суперниця чинного президента Франції Марін Ле Пен давно симпатизує Путіну. Ба більше, французьке слідство встановило, дотичні до цієї а-ля політикині компанії отримують щедрі дарунки з Москви саме на проросійську агітацію. У 2017-му Ле Пен програла Макрону в другому турі, проте не втрачає надії потрапити до Єлисейського палацу. Марін Ле Пен сповідує ультраправі погляди, підтримує зближення з Московією, виступає проти вступу України до НАТО, визнає Крим російським та обіцяє вивести Францію з Північно-Атлантичного альянсу. Ще один затятий путініст – публіцист Ерік Земур, якого охрестили французьким Трампом. Він не приховує свого захоплення кремлівським тираном та прагне скасувати санкції проти РФ. Україна для Земура мертва, а Росія – в облозі НАТО. Ерік Земур радикально налаштований до мігрантів та бореться з так званою ісламізацією Франції. Серед п'ятірки лідерів також кандидат від лівих Жан-Люк Меланшон та представниця республіканської партії Валері Пекрес. Вона проти розширення Євросоюзу, підтримує антирашистські санкції та надання зброї Україні. Проте вважає, що мандат на розв'язання конфлікту має належати ООН, а не ЄС чи НАТО. У своїй президентській програмі Пекрес більше акцентує увагу на внутрішньополітичних проблемах.
Я хочу відновити порядок як на наших вулицях, так і в системі національних рахунків. Я хочу бачити дуже могутню Францію. Я прагну відновити надію. Франція дуже розколота і соціально вразлива країна. Нам слід переосмислити ціну праці, а для цього потрібні реформи. Раніше саме ПКРС вважали головною суперницею Еммануеля Макрона. Проте нині її прогнозують лише четверте або п'яте місце. Конкуренцію чинному главі найімовірніше складе правопопулістка і посіпачка Кремля Марін Ле Пен. Та, схоже, товаришці Путіна знову загрожує поразка. Підтримати її у другому турі готові 46% виборців, тоді як Еммануеля Макрона – понад 50%. Христина Катерина, 5 канал.